Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Обрані та щасливі» на Першому міському. І сьогодні в нас буде дещо незвичний випуск. Зазвичай героями проєкту стають персони – політики, посадовці і просто відомі люди. Та цього разу ми поговоримо про підприємство. Ззовні воно начебто комунальне, а насправді більше схоже на приватну фірму з генерації скандалів та зашкварів. Його керівників по черзі приймає СБУ, а діяльність супроводжується судами, бійками та навіть стріляниною. При цьому підприємство схоже на блакитного злодюжку з роману Ільфа і Петрова, тільки з біполяркою. Коли треба нарубати чорного кеша, воно тисне на опонентів методами з 90-х. А коли ж доводиться відповідати за скандали – я не я і хата не моя. В Одесі майже літо, а це означає, що незабаром розпочнеться черговий сезон серіалу «Шлагбаум у моря», продюсером якого і виступає наш сьогоднішній герой. Отже, давайте освіжимо пам'ять, звідки взялось і як розвивалось, і як шкварилось КП «Одестранспарксервіс». Поїхали! «Одестранспарксервіс» народилося ще при Костосеві у 2011 році. Воно прийшло на заміну попередника КП «Парксервіс Одеса», яке за декаду свого існування акумулювало таку кількість косяків, що його тихесенько злили. Основне завдання, покладене на підприємство – наведення порядку у галузі парковок та стоянок. Воно регулярно вибиває з бюджету копійчину на свої ідеї та проєкти. При цьому за 13 років існування «Одестранспарксервіс» не спромігся вирішити остаточно навіть найпростішу і найочевиднішу проблему – прибрати з обіч дядьків у яскравих жилетках, що збирають з водіїв готівку. На цій проблемі активно піарились всі його керівники. Священна війна з паркувальниками стала спадкоємною темою. Перший рік з гаком керівником був Володимир Крикотень, життя якого обірвав інфаркт. Далі на престол зайшов поки що найдовший керманич КПшки Владислав Томкевич. Він правив загалом років 6. Перервою стало лише короткотривале призначення скандального Сергія Дубенко, активіста, що довгий час цілеспрямовано кошмарив цю контору. А як всім відомо, в Україні є давня мольфарська традиція. Якщо хтось щось довго і методично критикує, то, скоріш за все, він хоче це очолити. Бо, як казав класик вітчизняного гумору, що охороняєш, то й маєш. Дубенко протримався на посаді недовго. Спочатку він ще намагався відігравати роль свого хлопця зі ЗМІ та активно фейсбучною публікою, завдяки яким отримав солодке крісло. Та дуже швидко перетворився на класичного чиновника. Далі він повернув булаву «Одестранспарксервісу» пану Томкевичу. Трохи погуляв різними підрозділами мерії і поїхав шукати щастя до столиці. Наразі у столиці він відповідає за контроль збору грошей за паркування. Томкевич протримався майже до кінця 2019 року, коли його замінили тихим, але ефективним у тіньовому плані Євгеном Тябусом. Ця людина починала свій шлях помічником судді, потім працювала в апараті області. На тлі хайпового Дубенко та нарочито вельможного Томкевича новий очільник КП виглядає сірою мишкою. Він на блакитному оці стверджує в деклараціях, що ходить пішки та живе у невеличкій квартирі з родичами. Згідно останнього звіту, він обміняв попередню квартиру на ще меншу з доплатою і записав її на бабусю. В соцмережах не світиться, родину свідомо ховає. Коротше кажучи, ідеальний підконтрольний ставленик своїх старших босів, який сумлінно наповнює общак чорною готівкою. А цієї самої готівки у зовні скромному КП чимало. Офіційно статутний капітал не змінився з моменту створення підприємства та складає жалюгідні 5 тисяч гривень. Але гроші там крутяться мільйонами. Згідно статуту, основною метою існування КП є поліпшення дорожнього руху. Та якщо проаналізувати його фактичну діяльність, реальним завданням «Одестранспарксервісу» є вигадування та реалізація все нових і нових грошових схем. Офіційно – для наповнення бюджету. Неофіційно – також для наповнення бюджету, але вже не міського. –
Щоб не бути голослівним, давайте накидаю вам прикладів цих самих схем і хронологію зростання апетитів. Почалося все з парковок, яких з 90-х наплодилося наче львівських закладів на сьогоднішній Дерибасівській. Лише частина з них мала, бодай, номінальні правові відносини з міською владою. Непорядок, подумали хлопці у мерії, і вирішили виправити помилку. В теорії вони мали інвентаризувати парковки та передати в оренду приватникам через конкурс з вимогою привести їх до ладу. Та по факту хлопці з КП просто зібрали з напівлегальних комерсів гроші, причому до бюджету доходили копійки. Бо для хороших людей можна і пільги на оренду придумати, ну а якість самих парковок фактично не змінилась. Але ж в нас ще є безліч стоянок, подумали далі хлопці з мерії. Чого це вони нам нічого не платять? Так, після Майдану почалася справжня війна, на чолі якої поставили «Одестранспарксервіс». З когось, знову ж таки, просто зібрали гроші, а в когось і намагались віджати цей сірий бізнес або землю під ним та передати своїм людям. Доходило до справжніх бойовиків. Наприклад, наше героїчне КП підмахнуло документами на стоянку «Хвиля» на масиві Котовській, обслуговуючій компанії одного із забудовників. Блакитних злодюжок не насторожило питання, а навіщо стоянка девелопера? Хоча відповідь була очевидною. Їх цікавила земля посеред престижного приватного сектору цього мікрорайону, де дуже б гарно виглядали нові ЖК. Спочатку люди самостійно випхали варягів із лівими документами, тоді вони повернулись вже з групою спортсменів кавказької національності. Проте хвилю ще при Совку створювали ветерани, у тому числі афганці. Тому на силу вони відповіли силою, покликавши на підмогу Одеську самооборону, яка у той час ще мала свою вагу у комерційних конфліктах. Так стоянку відстояли. Інший конфлікт, що відбувся на Люздорфській дорозі через кооператив «Вимпел-11», взагалі закінчився масовою стріляниною. І знову ж таки, блакитні злодюжки вирішили віджати чуже чужими руками. Для цього вони підтягнули мутну громадську організацію, яку використовували у схемі віджиму не одного об'єкту. У відповідь власники стоянки замовили собі групу підтримки активістів Тодора Пановського. Як результат – поранені, купа зброї, спецназ поліції та справжнє фаєр-шоу. І знову ж таки, як і з парковками, операторів стоянок «Одестранспарксервіс» обирав без конкурсу або за дуже умовним конкурсом, фактично на свій розсуд. І знову ж таки грався із пільгами та передавав до бюджету копійки порівняно з реальною вартістю, яку збирав з комерсів. Ну і аналогічно парковкам помітного поліпшення сервісу та якості об'єктів не відбувалось. Таке нахабне людожерство у стилі лихих років не обходило увагою і силовики. СБУ проводила обшуки, затримання та звітувала про чорну бухгалтерію і розцінки. Так, з кожної стоянки на момент 2016-17 років наші блакитні злодюжки брали від 2 до 5 штук баксів за угоду. І в той час таких об'єктів налічувалось не одна сотня. За такі гроші можна і постріляти. Ще одна скандальна схема. Платний проїзд до моря, який щорічно перекривають сумнівними шлагбаумами. Традиційно наші герої і тут робили вигляд скісного відношення. Мовляв, вони просто виконують рішення міськради і укладають угоду із приватною компанією на оренду парковки. А та вже сама обмежує рух до платних паркомість. Шлагбауми ці регулярно ламали, та кандидати у депутати піарились, то активісти намагалися вибити свою долю. Деяким з ним потім прилітало по голові. І в замовленні нападів потерпілі чомусь звинувачували не приватника-орендаря, а саме керівництво КП. Та скільки б не ламали той шлагбаум, конструкція відновлювалася із попелу, наче Фенікс, вже наступного дня. Воно і не дивно. Уявіть, які каси за сезон збирала невеличка будочка, якщо з кожної автівки брали за проїзд по 50 гривень. Де тут поліпшення дорожнього руху, яким має займатися героїчне КП? Шукайте самі. Жадібність блакитних злодюжок не має меж. Вони не стоять на місці і постійно шукають нові теми. Навіть була ідея якось прибрати з вулиць покинуті старі автівки. Офіційно, щоб не псувати вигляд міста та не розводити бомжатні. Неофіційно, щоб звільнити нові місця під платні парковки. А ще блакитних злодюжок напружувало, що після реконструкції доріг у місті розвелося забагато кишень на узбіччях, в яких одесити мали нахабність безкоштовно паркуватися. Непорядок, подумали хлопці з мерії, і почали віджимати і їх.
А нещодавно Одестранспарксервіс замислився, а чого це в центрі так багато службових парковок? Непорядок, треба їх віджати. І так по колу. І знову ж таки, жадібність періодично дає в штангу. Так, у травні минулого року обличчям у підлогу СБУ клала вже й нового очільника КП – пана Тябуса. Хоча, як і Томкевич, відскочив він без серйозних проблем. Так само, як плювати наші блакитні злодюжки хотіли на заяви антимонопольного і інших органів. Бо безперервні чорні потоки готівки вміють творити дива. Треба віддати належне креативності наших героїв. Ось начебто всі схеми вже вичерпали, але ні. Вигадують щось нове. То оформлять землю під газову заправку як стоянку, то намалюють паркувальні смуги так, що перекриють ними автомобільний рух у центрі. То електронну мапу створять, на якій відсутні реальні об'єкти, але присутні якісь ліві ФОПи. Коротше кажучи, немає меж для досконалості у гонитві за пом'ятою купюрою автомобіліста. Перелічувати скандали і зашквари парк-сервісу можна у форматі повного метра. Та загальну картину я вам намалював. Хтось скаже, ну он в центрі вже значно поменшало алкоголіків у яскравих жилетках, ще й паркоматів скільки понатикали, та й в бюджет грошей більше почали збирати. І це частково правда, але дуже частково. Щодо паркувальників, то за понад 10 років роботи викоренити це явище парк-сервіс остаточно так і не зміг, бо не так сильно і хотів. Якщо в центрі їх менше, то на околицях все ще вистачає, враховуючи, що коли дуже хочеться, то і постріляти можна, а на випадок конфлікту під рукою завжди є департамент безпеки з його гвардійцями кардинала, то проблему людей у жилетках можна було вирішити вже давно. Ну а щодо надходжень до бюджету, уявіть собі, у скільки разів їх би побільшало, якби чорна бухгалтерія, про яку казали в СБУ, стала білою. Та й загалом, енергії, яку наші блакитні злодюжки витрачають на схеми, ще й помножено на мільйони, які видаються з бюджету на їх ідеї, вистачило б, щоб перетворити Одесу на взірець у питаннях парковок та стоянок. Але ж мета не така. Мета блакитних злодюжок – це косплеїти столичні фішки, щоб під їх прикриттям пиляти касу та віджимати все і нові пасовища чорної готівки. І на цій оптимістичній ноті я буду з вами прощатися, друзі. До скорої, нової зустрічі. Бажаю вам завжди знаходити вільне місце прямо біля офісу і жити так, щоб ніколи не вдягати яскраву жилетку на узбіччі. До зустрічі.